У Закарпатській області зникли черги за пальним на АЗС. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. З початку повномасштабного наступу окупантів на Україну разом з командою та місцевим бізнесом було розроблено реагування на кризові ситуації в Закарпатській області. Цитую, Закарпаття стало єдиним регіоном України, де зникли черги на АЗС. Частка закарпатських підприємців на ринку регіону зросла приблизно з 5% на 40% і тримає динаміку на збільшення. Кількість вантажівок, які забезпечують імпорт палива, за 3 тижні збільшилася з 23 до 43 одиниць, повідомив очільник області. Водночас все ще залишаються трудності з постачальним пального в регіони, де місцеві постачальники не мають АЗС. Однак це питання щодня наближається до вирішення, повідомляє очільник краю.